Композицією «Боже великий єдиний нам, Україну, храни» розпочав свій виступ Закарпатський народний хор на набережні Незалежності в Ужгороді. Киянин Геннадій гуляв Ужгородом і вирішив долучитися до відзначення річниці Карпатської України. Я бачила, ви тут співали. Ой, лучше, вона клина. Взагалі, ну, тільки знаю, просто цікавлюся українською музикою народною, дуже сильно подобається. Зараз такі часи, що максимально видніється українська єдність, а такі заходи ще більше піднімають бойовий дух наших захисників та тих, хто знаходиться у цій ось безпечній зоні, так сказати. Це буде Україна, звичайно, все буде добре. 7 різних композицій виконав Закарпатський народний хор, розповіла художня керівниця Наталія Петій-Потапчук. Ми виконували, звичайно, і твори, патріотичні твори, і виконували, наша заслужена артистка виконала пісню «Над хустом ворон кряче». Це твір якраз про ці трагічні події 39-го року. Прозвучала поезія співця Карпатської України Зорислава. Вирішили, що ми сьогодні вийдемо, навіть якщо це ми довго будемо обов'язково, що ми вийдемо пізніше, ми все одно прийдемо і будемо співати. Тому що такий день, ми в цей день завжди знаходимося на Красному полі біля хуста. Ми там співаємо наші стрілецькі пісні. Але цього року склалися обставини, що ми тут біля пам'ятника першого президента Карпатської України Августина Волошина. І я думаю, що це дуже знаково, це дуже символічно, що ми сьогодні тут. 15 березня 1939 року, за словами історика Василя Міщанина, люди відстоювали українську державність. 15 березня 1939 року стало однією із трагічних сторінок у історії Закарпаття. З іншого боку, це було певним проявом патріотизму, мужності, ідеї відстояти українську державність на Красному полі, коли гімназистам прийшлося боронити незалежність Карпатської України, яка, власне, стала одним із таких етапів державності. Утворення на Закарпатті. Сьогоднішні наші події мають так само певний символізм. І цей приклад мужності героїв Круд, героїв Карпатської України має багато в чому допомогти нашим воїнам, захисникам, які боронять незалежність, суверенність нашої держави. Завершили захід виконанням державного гімну. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.